Восьма на годиннику, час новин на ЮА Житомир. В студії працює Олена Ваховська. Доки міська рада не буде відшкодовувати проїзд пільгових категорій пасажирів у маршрутках, безкоштовно таких пасажирів не возитимуть. Про це нам вчора розповів представник перевізника АТП 118-27 Віктор Білявський. Нагадаємо, 1 квітня у всіх житомирських маршрутках з'явилися оголошення про те, що перевізники безкоштовно возитимуть лише такі пільгові категорії, як діти-сироти, учасники АТО і операції об'єднаних сил та члени сімей загиблих учасників АТО. Закон пише, пункт перший, надати пільгу. Кінцеві положення закону пишуть, компенсувати пільгу. Ми сьогодні виграли у місцевої влади два суди, першої інстанції і другої інстанції, на заключення з нами договорів на відшкодування пільг. Влада цього не виконує. Що від мене хочете? Ми вимушені це робити. Вимушені, тому що далі вже не можна так працювати. ТТУ влада платить майже 100 мільйонів за прошлий рік заплатила. Рахуйте далі самі. Є пільговики, дайте людям гроші, і люди будуть їхати, а ми не будемо їх чіпати, будемо возити всіх. Ми дивилися, як робиться Україна, інші міста України. В кожного ситуація різна. Наприклад, місто Львів, яке відшкодовує 20 мільйонів, це там декілька, 1-2 відсотки, 1,5 відсотки від їх бюджету розвитку, фактично. Якщо в такому об'ємі, то ми готові розглядати, якщо це буде 1-1,5 відсотки від об'єму бюджету розвитку міста Житомира. Готові такі. Я думаю, що може це не задовільнити перевізників, але до перевізників теж запитання. В минулому році були встановлені, закуплені інвалідатори. Ми поки що не можемо чітко врахувати кількість пільгових пасажирів, які вони перевозять. Після того, як вони виконують свої зобов'язання, встановлені інвалідатори і буде звіт, тоді ми можемо про це розмовляти. Поки що ми про таку компенсацію не можемо розмовляти, бо це бюджетні кошти і їх треба рахувати. За минулу добу у Житомирі народилося 9 дітей. З них 3 хлопчиків і 6 дівчаток. Зокрема, в Житомирському обласному перинатальному центрі народилися 2 хлопчиків та 3 дівчаток. А в пологовому відділенні Центральної міської лікарні номер 1 народилися 1 хлопчик та 3 дівчаток. Далі інформація від синоптиків. Вдень у Житомирі та області буде ясно, опадів не прогнозують. Вітер південно-східний до 3 метрів за секунду. Температура повітря від 2 градусів нижче нуля до 11 градусів з позначкою плюс. Зараз у Житомирі 3 градуси вище нуля. З вами була Олена Ваховська. Побачимось за півгодини.